Один чоловік загинув, ще одного важко травмували. Так закінчилася сутичка біля спиртзаводу в селі Крюківщина на Київщині. І самого ранку до підприємства приїхало близько 200 озброєних молодиків спортивної зовнішності і намагались увірватися на територію заводу. Керівництво підприємства оцінило інцидент як рейдерське захоплення. Мовляв, незвані гості хотіли захопити спиртзавод. Відповідно, охорона, яка працювала на території, дала відсіч. Одного із нападників вбили. У свою чергу, один із охоронців отримав важку травму. Згодом на місце події прибуло два екіпажі поліції, спецназ, а також бійці батальйону «Миротворець». Їм вдалося врегулювати ситуацію. Чотирьох нападників затримали, решта втекли. Проводяться слідчі дії, огляд місця події, проводяться допити. Тобто, допити кого? Допити всіх тих осіб, які знаходились на території. Тіло загиблого знаходиться в морзі, проводиться вскриття. В поліції додають, що спиртзавод визнаний банкротом, тому правоохоронці наразі планують опрацювати документи права власності. Так з'ясують, чи мали право невідомі особи проникати на територію підприємства і висловлювати свої претензії. Зміна власника проводиться, підприємство визнано банкрутом. Зараз ми отримаємо всі матеріали, які стосуються по зміні власників. В поліції відкрили два кримінальних провадження за фактом хуліганства та навмисного вбивства. Що цікаво, за кілька днів до нападу на спиртзавод в Міністерстві юстиції України заявили про те, як будуть боротися із рейдерами. Для цього підписали меморандум із Національною поліцією. Спільними зусиллями мають суттєво поліпшити негативний показник. Адже поки що статистика невтішна. За останні 15 років відбулось більше 30 тисяч незаконних захоплень власності. Коли парламент проголосує за наші законопроекти, коли буде посилено кримінальну відповідальність, я переконаний, що кількість рейдерських захоплень буде в 5 разів менше. Однак, коли спільні зусилля поліцейських та чиновників із Мін'юсту принесуть результат, поки не зрозуміло. У світлі останніх подій зробити оптимістичний прогноз дуже складно. Рейдерські захоплення в Україні уже стали звичною справою. Так нещодавно невідомі молодики влаштували погром на одній із автостоянок в Дарницькому районі столиці. Хлопці в балаклавах взяли територію автостоянки в кільце, аби нікого не випустити. А інші в цей час проникли в приміщення, де були охоронці, і кинули туди вибухівку. Ніякого. Попередньо надійшов виклик про рейдерське захоплення. Зараз обставини стоянки. Зараз обставини з'ясовуються. Зараз є люди, яких дійсно завезли поки що в лікарню. За словами місцевих жителів, на місці автостоянки начебто хочуть побудувати чи то торговий центр, чи то змінити власників стоянки. І такі, так би мовити, з'ясування стосунків тут не вперше. Лишається сподіватися, що меморандум між Мін'юстом та Нацполіцією і їх обіцянки покращити ситуацію навколо рейдерства виправдають себе згодом. Поки що, як ми бачимо на прикладі ситуації навколо спиртзаводу на Київщині, стратегія себе не виправдала.